Вітаємо вас, шановні глядачі каналу М-студіо. Як завжди о цій порі в ефірі телепередача Духовне Джерело, черговий випуск якої проведу я журналістка Ольга Палош. Нагадуємо вам, що наш проект виходить з благословіння високопроосвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського. Темою нинішнього ефіру ми обрали тему, яка, мабуть, торкнеться струн душі кожного із нас. Звучить вона так: брехня задля спасіння. Самого маличку всіх нас добре вчили і нагадували, що брехати це недобре. Однак з кожним роком, доросліш, дорослішуючи, ми все відхилялися від цього закону, від такого правила і десь собі дозволяли сказати: не хоч, хоч незначну, але все ж неправду. Чи то обман. Дехто вважає, що обман може бути во спасіння або ж во благо. Наприклад, коли казати якійсь своїй близькій людині, що вона не є важкохворою, чи, наприклад, не хотячи образити свою другу половинку, можна сказати незначну неправду. Ми сьогодні цю тему розглянемо з нашим гостем. Протодіяконом Олександром Онеськом, головою сімейного відділу Мукачівської православної єпархії. Вітаю вас, отець Олександр, в нашій студії. Використовуємо ми в житті брехню в тих випадках, коли хочемо уникнути відповідальності чи серйозних якихось ускладнень. Ще з школи ми всі деколи знали дозволити собі списати. Контрольні роботи, аби не отримати погану оцінку та не дістати від батьків. Узгодом, згодом, ідучи вже на роботу, ми могли сказати своєму керівництву якусь неправду, чому, нас, чому ми хочемо відпроситися з тієї чи іншої причини, яка насправді була зовсім іншою. А також церковні люди деколи собі вважають, що, наприклад, піти на богослужіння так само можна збрехати, чи то керівнику своєму, чи то, наприклад, другій половинці, яка не підтримує тих віросповідань, що дана особа. Мабуть, дехто вважає, що краще вибрати із двох зол якусь найменшу і таким чином уникнути покарання. Чи не нашкодить це все нашим душам? Ми сьогодні саме й поговоримо з оцим Олександром, з яким будемо намагатися розібрати цю тематику з погляду і священного писання, старого заповіту, Євангелія, всіх заповідей Господа нашого Ісуса Христа, а також морально-церковних догматів. Тож, отець Олександр, насамперед ми би хотіли вас запитати, е, взагалі, е, ми знаємо, що усяка істина, тож правда, йде від Бога. А в чому ж тоді корінь брехні полягає? Дякую, Олічка. Хочу сказати, я думаю, для, щоб трохи якби, якесь було у нас просвітлення в цій темі. Щоб ми могли зробити правильний висновок, ми повинні сказати все ж таки, що таке брехня, що таке обман по-російськи лож. Так? Тут можна таким загальним визначенням сказати, що брехня це є навмисне спотворення істини, так. тобто є, є реальність, є істина, а тут важливий якраз момент навмисне тобто, коли людина свідомо. Знаючи істину, знаючи, яка є реальність, яка є правда, вона навмисно цю істину спотворює. Звичайно, причини, мотиви, чому так людина робить, є різні. Але все ж таки для людей віруючих, так? для людей, які вірять у Бога, тут якби не має бути якихось таких компромісів, тут має бути більш-менш чітка позиція, так? тому що Якщо говорити про брехню у світлі святого письма, то е, однозначно Господь, Бог є істина, так? а неправда, обман, е, ложь чи брехня, батько брехні є диявол. Так? Це є, е, ми, де це ми можемо зустріти? Це навіть спочатку в раю, так? Адам і Єва. Диявол обманув Єву. І тим самим, якби, показав, що от його справи, так, це, це не Бог, тому що більше того, Господь, запитуючи Адама, так, що хто з'їв яблуко, Адам теж бачимо, використовує вже прийом диявола, не говорить правду. Так, і ми вже з цього бачимо. Потім, якщо розбирати історію старого заповіту, Є дуже яскраві приклади, так, коли, де Господь дуже чітко відрізняє е, неправду від, е, від правди, від істини. Е, беремо 10 заповідей. Так? Одна з заповідей говорить, не свідчи неправду на ближнього. Так? Це Господь чітко показав тут. Але в е, чому парадокс виходить? Парадокс получається в тому, що Біблія надзвичайно правдива книга, і вона ніколи. Ті люди, пророки, хто писав святе письмо, будучи підпливом Святого Духа, вони не, не, не мали за цілі ісказити або показати, що в Біблії все було так дуже гладко. Святі люди, так, які жили, вони теж, на жаль, по своїй немочі, але теж використовували такі, скажімо так, використовували такі вправи говорити неправду. І от деякі такі от парадоксальні випадки в житті Авраама правоця, це є, так? коли він, будучи, коли голод був у його землі, він направлявся в Єгипет і сказав своїй жінці: давай ти скажеш, що ти не моя жінка, а ти моя сестра. Тому що якщо ти скажеш, що ти моя жінка, то мене уб'ють, а тебе заберуть. Інший випадок, коли е, сини Ісаака, Ісав і Іаков, Яков обманув батька, прийшовши першим на благословіння, і отримав від нього якби далі бути його правонаступником, одівся в одежу Ісава. І тим самим підійшовши батько, батько Ісаак, старенький був сліпий, так само обманув батька, але отримав благословіння. Інший випадок, це коли по наказу фараона. Ізраїль, ізраїльські бабки повитушки які приймали роди у, у ізраїльських жінок у, під час єгипетського полону, то фараон наказав убивати всіх дітей чоловічого полу. Але бабки вони не послухалися фараона і не убивали. Навіть за це їх Господь благословив, пише Священне Писанні, за те, що вони зберегли життя маленьких дітей ізраїльських. Ми бачимо, що як так, якщо Бог, скажімо так, у істині і правді, але люди все ж таки були, використовували в своєму житті, в своїй діяльності, говорили неправду, десь обманювали. так? І це може в нас викликати якусь певну таку, що значить, можна тоді говорити неправду, да? або е, та думка, яка битує в нас, е, ну, та така вислів, да? що брехня задля спасіння, або брехня задля благо, виходить, що ці люди використовували це, так? І тут е, важливо зробити правильний висновок. Е, до речі, Ніде у священному Писанні, яке розкриває нам, що такі випадки були, але ніде Господь не, не, не вставив це людям у спасіння. Тобто, це їхній такий крок, їхній такий, такий поступок, він ніде не возвеличував це на рівні заповіді, чи не робив з цього, що от тільки так і треба поступати. Господь тільки це попускав тоді, коли. На шальку Терезів ставилися, скажімо так, зло найменше. Та шалька, коли приходилося переступити як бабкам по витушкам, так? їм було треба, вони ставили на шальку Терезів або сказати правду фараону і вбити дитятку, так? або переступити тоді заповідь і зробити убивство. І коли от на шальках вийшло, що вибрати менше зло, тоді Господь це допускав. Але опять же, говорити неправду, лож, Господь ніде це не установив на рівні заповіді. Так дійсно старозавітні праведники діяли за Божим велінням, і тут трошки не можна плутати, коли ми самі якусь приймаємо собі самовільну е, да, дію збрехати і з тим, що їм було повелено там. Йшли питання. Е, Кілька мас народу. Так, тобто тут дуже чітко, навіть потім ми це, ми це більше зрозуміємо вже у Євангелії, в новому заповіті, так? коли будемо говорити далі про, у Євангелії, вже, якщо брати новий заповіт, то тут дуже чітко Господь у Євангелії від Іоанна говорить, що не говоріть неправду, тому що батьком всякої неправди є диявол. Тут, тут, тут однозначно. Якби, і Господь є істина, і Він закликає нас, і апостол Павел потім у своїх посланнях о, говорить, що не наслідують Царство Небесне ті, хто говорить неправду, так? Бо наприклад, Іуда, апостол. От, дуже цікавий Хистос. до речі, момент. Дуже цікавий момент. До, дорогі те Тут якраз важливо, то Господь нам кожному дав розум, кожному дав розсудок, так? І... Не завжди, скажімо так, не, не завжди правда, вона однозначно істина істина, але треба цим розсудком користуватися, коли цю правду сказати. так? Як кажуть у нас у народі, правда, матка не завжди вона виправдовує іменно, коли її скажуть не в тому місті. І не в той час. І не в той час. І, і так само з Іудом, якщо ви вже згадали, так, то Іуда. Фактично, що, він же міг сказати, він міг показати на якусь іншу людину. Так? І міг там показати на апостола Петра, наприклад. Ні, він все сказав чесно, він показав на Спасителя, але тим не менше, це його не спасло. Тобто, оцей поступок правди він нічого не дав, ніяких бонусів і Тому що перед тим був гріх, в якому він предав Спасителя. Так? Тобто, ми бачимо навіть із цього випадка, що. Інколи кажуть, я лише говорю правду людям в очі, Але е, ти можеш просто їй не говорити. Ти можеш е, просто подумати, що можливо ця правда зараз е, не, її, ну, вона, просто, вона просто є недоречною. Ти не обманюєш, бо чому, наприклад, люди кажуть, я досить такий цікавий момент: от мені сказали не говорити там комусь, я пообіцяв мовчати. Так? І люди записують, і що мені тепер? Я скажу неправду, чи я не знаю. От, ми можемо відповісти так, що мене людина просила про це не говорити. Ми не скажемо неправду. Причні, так. Да, але, і ми, але ми будемо чесні і відверті з цією людиною, ми не обманемо і цю людину. Тому тут такі, до речі, дуже багато є практичних моментів. Але що хочеться сказати у світлі, все ж таки священного писання, що Господь. Бог, він є істина. І Господь завжди хоче, щоб ми жили в істині, ми поступали по істині. А та думка, коли, як кажуть, ложво спасіння, до речі, речі да, ложво або брехня задля спасіння, вона не має підґрунтя біблейського. Вона така думка теж була, що вона взята з священного писання, вона, на жаль, узята з місця, але. Священного писання, але повністю перекручена. От є місце святого письма, де сказано: лож, конь во спасіння у множестві сили своєї не спасеться. Тобто ненадійний кінь для спасіння при своїй великій силі він не спасеться, так? І дають зовсім інше тлумачення, і на жаль. От, це виходить, виходить, це виходить, виходить. І тлумачі. виходить, із 37-го псалма цю цитату вирвали. Суспільство, скажімо так, і от її ісковиркали, її перекрутили до того, що, якби, виходить, ця цитата брехня для спасіння, вона має якесь підґрунтя біблейське. Ні, насправді вона не має. Це чисто така ну, битова цитата, яка, ну, скажімо так, практично в житті люди її застосовують. але Християнських таких якогось християнського коріння, підґрунтя вона не має. І вже скажу за неї відносно її тлумачення. Що це мається на увазі? Тут взагалі є так звана проблема перекладу священного письма із грецького, так, і церковнослов'янський. Ну, церковнослов'янська мова вона не змогла повністю відобразити те, що малося на грецькій. І тут йде мова якраз не взагалі не про брехню, а правильніше перекласти цю цитату з Псалтирі лож, конь, як ненадійний кінь. Тобто не можна надіятися, що через коня, через якусь силу, через військо. Да, тому що йшла мова про військо там, єгипетське, яке, військо воно використовувало коні. що не можна через коня, через його силу мощ спастися. Просто ненадійний. Не надійтеся на князі, на сини людські. Так, Ми співаємо ще. От Тут і не, взагалі не йде мова про, про те, що обманом чи брехнею можна спастися. Зовсім жаль, так. так. Світли ці виокремлюють три види брехні словом, життям і думками. Постараємося трішечки розібрати всі ці грані. Отже, як можна брехати словом? Ми, мабуть, всі знаємо, це прямий, пряма дія. Думками так само зрозуміло, коли ми можемо собі створити певний образ чогось, що насправді не відповідає реальності. А життям ну це вже напевно самоприкро. Коли людина вже воплощає ті думки, ті свої слова в реальність, як з того всього можна виходити? Ну, насправді, це, скажімо так, наша неміч нашої гріховної природи, так? коли ми дійсно немає такої людини, яка може сказати, що вона ні разу у своєму житті не обманула. Тому що навіть ті люди, які стараються. Жити чесно, жити там е, по правді, бути з усіма відкритими, чесними, не обманювати, то гріх брехні він дуже тонкий. От банально приведу такий приклад. Дзвонить телефон людині, так? людина не має бажання просто розмовляти, або не хоче там зустрітися з цією людиною і там пише смс-ку, я зараз зайнятий, або я зараз не в тому місці. Ну, як це інтерпретувати у світлі Євангелії? Це обман, це нечесно. Або банально людина дзвонить тобі, ти не хочеш просто підняти трубку. І коли починаєш з людьми говорити, а ви таким можете грішити? Ви таким, ну так, ну да, це якось вже в порядки речей, і людина це навіть не помічає. Тобто, от. Це коли, скажімо так, тут є все. Тут є і обман думкою, тому що людина подумала, тут є і обман словом, тому що могла підняти трубку і сказати неправду. І взагалі обман життям у тому випадку, що вона буде казати, що вона ніколи не обманює, вона там максимально чесна з усіма. Тобто є, є над чим працювати і не була зайнята, до речі, до. я зайнятий. Так, і тому це. Це таке це банальщина на перший погляд, але насправді воно дуже скажімо так, дуже в'їлося так уже в норми суспільної моралі, що людина само, ну, якби, е, самий негатив у тому, це, що людина не вважає навіть це за гріх. Це потрібно якось да. роз'яснювати. А світівці, е, про на що ви сказали? Наші. так? Дуже чітко, дуже, дуже чітко про це говорить преподобний Ява Дорофей, де він каже, навіть думкою, так, коли ми навіть подумали про те, що людина, наприклад, могла зробити це, або у нас підозра. Підозра це. Коли ми підозрюємо людину у чомусь, що людина не робила, це є гріх думкою. Так. Ну, і, я думаю, для нас архіважливим є те, щоб ми. Не обманювали життям. Тобто, ми були, щоб ми були християнами, максимально старалися бути відвертими як перед Богом. Так? Ми говорили, бо виходить так, інколи ми говоримо за добрі речі, за якісь добрі справи, а насправді ми не милосердні, Так? Ми говоримо за те, що треба всіх простити, а самі не прощаємо. Ми говоримо за те, що треба всім. Допомогти, що не пройти мимо там е, ближнього, а самі буваємо закриваємо серце. І оце це саме для нас є найнебезпечно, е, це те, що Господь у Євангелії старався е, облічити у фарисеїв, облічити у тих людей, які говорили одне, а жили по-іншому. Тобто двуликість, лицемірство, лукавство. І нехай кожного збереже від цього, від такого. Тому що дуже важко йти шляхом спасіння, шляхом Євангелія, якщо не буде першим відвертим до Бога, так? Навіть на сповіді священник читає таку молитву, буває, і немає часу вичитати перед перед танством сповіді, що якщо людина, яка прийшла до мене як до лікаря, збрехала. То вона матиме сугубий гріх. Сугубий гріх. Це дуже важливо. Тобто наші відносини. Із-за цього десь люди бояться йти на сповідь, бояться сказати. Але якщо ще речі такі, скажімо так, практичні, коли ми можемо там утаїти гріх брата, да, гріх ближнього, наприклад, не помічати його, то. Відносно наших відношень з Богом, ми маємо бути гранично відкритими, гранично чесними. Тут не може бути ніяких компромісів. Ми можемо е, закрити очі десь на те, що до нас несправедливо поступили, а ми це не сказали начальству там своєму. Так? Ми можемо це зробити у силу того, що хочемо потерпіти. Але ми не можемо це зробити, коли ми поступили несправедливо. ми Когось образили, чогось обманули, і ще перед Богом ми себе оправдовуємо. І тут це для нас є, скажімо так, ну, це є аксіомою нашого спасіння, максимально бути чесними. І ще є такий приклад із євангельської діані апостол, коли апостоли на це дуже акцентували, приклад із Ананією Сапфірою, коли перші християни до них, апостолів приносили е е все, все своє майно. То Ананія і Сапфіри вони принесли, поставили апостолам, сказали, вот це. І вони утаїли. І Господь через Духа Святого, через апостолів, поразив їх смертю. Вони обоє померли. Це ми бачимо такий приклад, наскільки апостоли, вони першу християнську общину старалися тримати в чистоті, щоб не було, щоб не будувати на лукавстві. Не можна побудувати нічого. Ні церква, тільки на істині. ні... Там сім'ю чи не на роботі, воно рано чи пізно розвалиться, і тому для нас це має бути визначальним. Просто дана проблематика, насправді лукавства і брехні дуже взаємопов'язані, адже кожен день наш складається із різних складових. То ми всі, є і в сім'ї, і на роботі і зі своїми друзями, і, наприклад. Ходимо до церкви, де спілкуємося з самим Богом, але всюди ми звикли застосовувати певні маскування маски. Кожний облик маємо з одними по одному, з іншими по іншому. А з Богом, взагалі, можемо відкритися. Наприклад, а дехто ну, не, не намагається навіть до цього. І тому ми звикли до таких певних речей. І ці грані дуже такі, що можуть одна одну заполонити. Психологи ж стверджують, що такі виправдання особистості щодо використання брехні всього навсього є її власним бажанням. Насправді ж цього можна уникнути, але людина не вміє вибудовувати відносини ні зі своїми членами сім'ї, ні з друзями, ні з колегами. Перейдемо отець Олександр до таких більш практичних моментів. Ось є таке поняття, як блеф, коли людина бреше сама про себе, а також наклеп, коли людина mm. уже розповсюджує неправдиву інформацію про інших. Як можна це все ну, помітити в собі в першу чергу? Мабуть, допоможе наша совість християнська. А ну, все рівно, навіть людину не надто церковну, її буде це обличати, що вона робить недобре по відношенню чи то до себе, чи то до свого ближнього. І як з цим можна боротися? Ну навіть якщо говорити мовою чисто світською, ну, скажімо так, не зазираючи у сторінки святого письма про Блеф, так, то ми бачимо, що Ну, навіть у таких чисто людських відносинах, рано чи пізно, воно закінчується дуже трагічно. Дуже трагічно, особливо, якщо це людина близька, якщо це людина, з якою постійно спілкуєшся, чи це друг. І коли людина починає там себе строїти когось, та видавати, ак займатися акторством, тобто і грати роль, не бути самим собою, то це закінчується в першу чергу дуже трагічно для самої людини. Тому що навіть життєві обставини, вони, вони, вони ламають оці всі акторські плани, оцю, вони ламають цей образ нереальний, який для себе створила людина. І як, ну, як практика показує, дуже закінчується все ну, трагічно для людини. Хоча, з боку, з боку, якщо вже дивитися з боку християнства, з боку Святого Письма. Насправді все закінчується дуже благополучно для людини, тому що Господь хоче всім спастися. І Він просто створює такі умови, коли людина ця залишається ні з чим. І своїм цим образом вона все рівно стає перед Богом такою, якою вона є. І просто кожен християнин, який хоч трохи старався жити по совісті, старався виконувати заповіді, він у житті. З цим по-любому зустрівся. Тобто були випадки, коли людина хотіла показати себе як з найкращої сторони, ми це знаємо. А вийшло, як кажуть, як завжди, як з найгіршої. Тому тут, тут, як кажуть, відповідь очевидна: будьте самим собою. Це навіть психологи до цього закликають. Не треба з себе строїти, того, кого ви нема. А з духовної точки зору, це просто самообман. Це Господь дивиться на нас, повірте, із такою жалістю, що Ну, що ну ти робиш? Він вже до нас, як, як на дитину. Ми ж бачимо, коли дитина хоче щось показати батьку, чого не вміє. Да? То батько, звісно, з жалістю, хоче десь навчити цю людину, щоб вона. Я думав... Наші відносини з Богом, як я повторюсь, мають бути максимально чистими, відкритими і без каплі якогось притворства. Тому що це є запорука правильного духовного життя. У випадку наклепу? У випадку наклепу, то тут теж, знаєте, опять же, у світлі Святого письма це є гріх. Гріх одну з десяти заповідей, не свідчи неправду на ближнього свого. Так? А у випадку таких людських відносин, ми бачимо, що якщо людина на когось пішла, зробила, засвідчила неправдиво, то оп'ять же Господь дає так, що це вертається людині цій. Так? Тобто тут теж є, є все очевидно. Тобто цього треба, бояти так, цього і треба не боятися і помічати, і максимально старатися не, за собою. Не, не використовувати такі речі, які, ну, можливо, десь, як кажуть у нас, теж така ну, якби думка суспільства, хвора думка, можна сказати, що зараз, якщо не обманиш, то не проживеш. Ні, це неправда. Тому що обманюючи людина може десь тактично виграти, якусь одній ситуації, так? тобто, там, заробити там миттєво якісь кошти. Там, чи... Якісь інші матеріальні блага, але стратегічно вона програє. Вона програє навіть у таких мірках, тому що на обмані багато чого не побудуєш, а рано чи пізно воно все рухне. А якщо говорити про духовну сторону, то це людина просто впадає в бездну гріха тим самим. Якщо брати таку сферу сімейного життя, так е, теж є різні ситуації, коли ну ось чоловік, дружина, намагаючись роз зрозуміти один одного, вважають краще сказати незначну неправду ніж образити дорогу е, людину. Наприклад, якщо таке буває, що чоловік десь затримується, скаже дружині, що я там був, ну, десь, можливо, попав у компанію своїх товаришок, а знає, що дружина ревнує, то краще скаже, що я затримався на роботі. Це, Як з цього можна виходити? Ну, Знаєте, сім'я це такий інститут, який після Бога, після церкви він є другим на землі. І фактично він побудований. На тих же умовах, на яких коли ми у таїнстві вінчання вінчаємо людей, що подружній союз чоловіка і жінки він уподобляється Христу й церкві. І як між Христом і церквою все побудовано на істині, тобто нема ніякого ні обману, нічого, тобто брехні нема місця, так само і в сім'ї. Навіть такі банальні речі, про які ви сказали, так, що я затримуюся там, жінці, затримуюся з друзями, хочу випити пиво, а дзвоню жінці, що я там страшно зайнятий на роботі. Це банальщина. Але якщо людина собі своєю половинкою дозволяє такі речі, то повірте, вона може з часом потім зробити страшні гріхи проти своєї жінки, плоть до зради. І так само буде рахувати, що це нічого страшного. Я краще змовчу, краще нічого не скажу для того, щоб зберегти уже так звану мниму сім'ю, тому що тим своїми поступками людина вже розрушила де-факто сім'ю. І тому тут тільки в сім'ї, тільки максимально е і максимально відверті мають бути розмови. Ніякого обману взагалі, тому що кожен обман це своєрідна. Така тріщинка у фундаменті сім'ї, і рано чи пізно воно е, призводить дисбалансу, як показує практика, ну нещасливі ці люди, які так живуть. і сім'я взагалі може розрушитися. Деколи вірники знають, поділитися такими думками, що ось в сім'ї е, говорять певну неправду, а вже на сповіді е, кажуть священнику, ну як Богу, е, істину. Хіба Бог прийме таке покаяння? Звичайно, що ні. Тому що, дивіться, якщо говорити, це дуже часто такий випадок буває, коли одна з половинок зраджує людині. Так? І вона для того, якщо це вона зробила, як кажуть, тайно, так? І вона вирішує, що піду я на сповідь, священнику скажу, а половинці своїй не скажу. Так, тому що краще її не знати, ми будемо далі жити щасливо, діти не будуть знати, якби нічого не сталося. Але на цю ситуацію треба подивитися глибше. От перший гріх, який людина зробила, а саме е подружню зраду, вона зробила через що? Тоже через обман. Так? Тож, пообіцяв, е пообіцявши людині бути їй вірною до кінця свого життя у таїнстві шлюбу, так? Ти вже обманув її. Ти вже зробив так, що це типу тайно зробив, але ти вже пішов обманом, ти зрадив ти вже два гріхи: один обман і зрада. І далі ти це утаїш, так, якби з благими намірями, про те, що ми говоримо. Збрешу для того, щоб зберегти нашу сім'ю. Третій гріх. І Получається, один гріх накладається на інший, на третій. Рано чи пізно це вийде. Це він десь у компанії друзів скаже друзям. І це буде, як показує практика, такий больовий шок, що він дійсно, дійсно потім розрушить цю сім'ю. Звичайно, треба сказати, треба сказати правду. І коли вже стається така біда, як зрада сімейна, тут вже важливо. Важливо, щоб людина змінилася, щоб людина далі таке не робила. І вже це дати на розсуд половинки. Якщо може людина простити, вона це простить. Але утаїти це не можна. Тому що, ще раз повторюсь, рано чи пізно воно вийде і дасть таку тріщину, усугубить настільки ситуацію, яка просто, якби ну, просто призведе до того, що сім'я розпадеться. І... В сім'ї тільки чисті, іскрині, відверті відносини, іншого не може бути. Інакше це просто буде співіснування двох людей. Ми вже зачепили таїнство сповіді, тож наступне питання стосуватиметься того, що дехто, з, дехто вважає, що можна узагальнити певні гріхи. Ну, туди можна включити да, і брехню, там не розповідати. За все сказати, я каюся, за всі свої гріхи. Бог і так все прощає. Існує також така думка серед людей. Тут, якби, Буває, знаєте, тут дві крайності. Буває, людина там, підходить до сповіді і там чи листочку собі напише да, про що сказати. І буває, людина напише ті гріхи, машинальні, скажімо так, які. Які, вона не, які, які душу її, скажімо так, ну, і навіть совісті не огризають. І людина потім знає, що вона забула цей гріх, і починає себе укорати. От вона, наприклад, забула сказати про цей гріх. Насправді церква вчить, що Господь дійсно прощає цей гріх. А, буває, людина це робить наумисно. Ну так, про це йдеться, що так можна себе закрити. Мова про навмисну, так, так. то, звичайно, ми обманюємо Бога в першу чергу, так, тому що Господь Він бачить серце людини, він бачить із чим. І хочу сказати просто, що не треба боятися. Не треба, інколи люди чому це роблять? Тому що бояться осуду священника, що священник подумає? Але вони не розуміють, що священник – це та ж сама людина, яка можливо. Тоже той гріх пережила. Або приймаючи сповіді людей, священник, повірте, він через себе дуже багато пропускає. І ціль у священника одна: в якій би людина гріх не впала, в якій би тяжесть гріха не було, щоб людина виправилася. У нього одна ціль. У нього нема цілі, щоб там, осудити цю людину чи там, і ще там, взяти рупор і сказати, от велика грішниця прийшла. Ні. Тому треба ці такі речі, вони диявольські, їх потрібно відкидувати. І якщо це дійсно бачимо, що душу, наш цей гріх, він нас укоряє, совість. І, звичайно, про це треба говорити. Тому якраз ісповідь для цього і покликана. А навмисне навмисна брехня, тобто навмисне або зглажування таке, ну. В Принципі, я би це не зробив, якби там хтось там третій не помішав. Це теж самооправдання, це теж обман. Тому що Господь бачить, він бачить, чому ми це зробили. І треба бути відвертим. І все. Тут відповідь така. Такі ситуації, коли ось в сім'ї люди не хочуть повідомляти там, важку хвору людину про те, що в неї певний є діагноз страшний. Чи можна насправді так брати на себе таку відповідальність? Ну, наприклад, людина може зовсім по-іншому це сприйняти, підготуватися, наприклад, до відходу у вічне життя, а ми її позбавляємо цього. Це, напевно, теж не надто по православному. Ну, тут, знаєте, не, не тільки по православні православне, не православне. Тут навіть думка лікарів-психологів, які вже особливо. Спілкуються з тими людьми, які вже на паліативному лікуванні, тобто вже тільки їх підтримують у важких хворобах там гонку, особливо, вони вже більшість з них дійшли висновку, що людину ніхто не має права лишати, знати точний діагноз. Тобто, це свого роду, навіть із світської точки зору, це порушення прав людини. Так? А з духовної точки зору, тут, звичайно, можна би так. Розсуждати, говорити, не говорити. Але думаю, правильніше буде те, що яка ціль церкви взагалі, і духовності, ціль святого Письма це спасти душу людини. І священники свідчать, що дуже часто так буває, що людина онкохвора, наприклад. І від неї скривають до останньої хвилини, скажімо так. То все буде добре, все нормально. І тут настає той момент, той день, коли людина входить у двічність. Вона вже сама розуміє, їй ніхто нічого не говорить, але вона розуміє, що все, кінець. І дуже часто констатують факт священнослужителі, що людина падає у, таку, у таке унині, у таку печаль, у таку роздражительність. Вона не хоче помирати, вона взагалі, тобто людина відходить по той біччя, відходить без покаяння, без примирення зближніх. Да, дуже для неї це настільки удар стається. І тому е, ми закликаємо все ж таки, е, бути, якщо бачимо, що. Господь попустив таку хворобу, яка забере життя, яка забере, забирає людину по своєму промислу. Так? Ми маємо це все ж таки у такій формі, ну, ну скажімо, вибрати момент, але сказати це людині. Сказати для того, можливо, перші дні це для людини буде шок. Теж буде якесь таке, ну, але потім повірте. Потім, повірте, Господь дає уже по практиці, показує, що Господь дає такий мир потім. І дійсно ця людина в першу чергу сповідається, причищається, прощає всіх ближніх. Тому що вона розуміє, що все, що, все, що вона може спомнити на, будучи на ліжку перед смертю, тільки добрі справи. Всі інші речі, вони якось самі про собі. І людина дуже жаліє, що десь не поступила по любві. І коли ми скриваємо діагноз, коли ми навмисно ми лишаємо цієї людини, ми лишаємо можливості покаятися людині, навіть великому грішнику. Тому. Е Відповідь, я думаю, така, що все ж таки треба бути теж відвертими і чесними, і говорити людину, потім її підтримати, коли вона почує вже реальний стан справ. Але бути... тому що на... ціль церкви, ціль, все ж таки нашого християн... ціль християнства це спасіння в першу чергу, спасіння душі, так? тому що душа є безсмертною. Якщо батьки стали помічати, що їхнє чадо так само вже трошечки знає обманювати на початкових етапах, чи можна цьому якось зарадити? Ну, це доки дерево молоде, так, то ми можемо його направити, скажімо так, щоб воно правильно виросло, щоб воно не викривалося, щоб не заглушило там гілками якісь інші речі. Ми можемо його підстригати, ми можемо там удобряти, прикрашати. О, щось подібне відбувається з дітьми нашими, так? Тобто, якщо ми не будемо це робити у молодому віці, у дошкільному віці, у школі, ми бачимо, що дитина обманює, а ми е, закриваємо очі, чи частіше буває, не маємо часу поговорити з дитиною, просто що синочку чи донечко дорога, так не можна. Так не можна робити, тому що в житті, якщо це для тебе стане своєрідною прививкою і так виховається дитина, це потім дуже страшно. У дорослому віці вже дуже важко боротися, тому що ти вже мені, мамо, не показуй, ти вже мені тату ніхто, бо я вже там заробив 100 гривень, я вже можу все сам вирішувати. І а потім з таким, на жаль, дитина переходить у сімейне життя і обманює половинку. І дуже важко і болісно буває потім відучити вже людину від того, що було. Тому, якщо батьки помічають, звичайно, треба виправляти, доки можна ще це виправити. Дехто так, має такі а, звички, як а, жартувати, брехати жартуючи. Здавалося б, так, ну, якийсь сказати, мимоволі жарт, а там просто викрутитися, якось вжити брехню. Це ж має якісь, напевно, теж якісь психологічні такі мотиви, не надто приємні в собі. Приклад, якщо брати отців, аскетів, да, аскетизму у церкві, то вони, звичайно, не допускали такі речі в собі. Тобто, навіть жарти, де є, був обман, де був якісь там, ну, скажімо так, навіть з добрих цілей, вони такого не допускали. Звичайно, ми всі живі люди, і церква не забороняє жартувати. Але якщо це є такі речі, то вони мають бути, ну, скажімо так, ну, мінімальні просто і не мають нести за собою якогось дійсно, такого по суті обману людини, який може там чи спричинити біль людині, чи повернути її в унині, чи печаль. Буває так, напугають людину. Да? І от я там хотів просто пошутити, а людина може в неї бути серцевий напад, наприклад. Хто за це буде відповідати? Тобто з цими речами гратися не можна. І тому ну, краще, краще цього не робити, скажімо так. Якщо прийомні діти дізнаються, що батьки є не справжніми, ну не, не чистокровними, чи можна їм цього не повідомляти, якщо вони хочуть знати, чи справжні це тато й мама. Не повідомляти, це. Так само буде так, не відверто. Це, це так? однозначно рано чи пізно приведе до того, що дитина уйде з цієї сім'ї і забуде навіть ноги, стрес, пиль стрес з ніг, щоб вона не хоче знати, тому що її все життя обманювали. Це дуже боляче. Це будь-який психолог там, психотерапевт, який потім займається цими дітьми. Він ці всі це засвідчує. Тобто, коли батьки взяли, якщо батьки взяли прийомну дитину. То, звичайно, вони бачать, як дитина розвивається. І треба, чим швидше ця дитина дізнається, е, тим більше вона потім зацінить цих батьків. Бо вона бачить, що ці люди, не будучи її рідними батьками, вони уклали в неї душу. І повірте, кожна душа, вона по природі християнка, і вона це е, вона це, цей акт відвертості, чесності, і скільки труда вклали при тому всьому, це, це жертва. Тому що це не їхня кров, але це їхнє, скажімо так, уже дитятко, в яку вони душу вложили. І якщо дитина будь-яка, вона це зацінить. І тільки це буде плюс батькам, якщо вони будуть відверті. Дякуємо вам, отець Олександр, за таку розлогу бесіду нинішню. Можливо, ви б на сам кінець звернулися до наших глядачів усіх із побажаннями. Ну, Хочеться побажати бути дійсно в першу чергу відвертими з Богом, з самим собою і з ближніми. Це, скажімо так, три стовпи, на яких можна побудувати своє життя, стати хорошою людиною, особистостю в кінці-кінці християнином. Ну і найголовніше для нас це угодити цим самим Богом і спастися. Вам же, шановні телеглядачі, нагадуємо, що записи наших програм ви завжди можете переглянути і на офіційному каналі Мукачівської православної єпархії, що на ютубі Сінопсіс. ТВ. Завжди пам'ятайте, що брехня виразна чи відверта. Завжди пам'ятайте, що брехня невиразна чи відверта, сказана чи ні, але завжди залишається брехнею. Усього вам найкращого. До наступних зустрічей в ефірі.